14 травня зенітні ракетні війська повітряних сил розпакували третю сотню збитих російських літаків. Збито 201 літак окупантів. Сталося це на ворожій території близько 18 години вечора. Також протиповітряною обороною сухопутних військ та повітряних сил знищено 7 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Авіація ж повітряних сил продовжує завдавати ударів по позиціях окупантів. Взводні опорні пункти КСП «Роти», а також сьогодні знищено близько 10 броньованих автомобілів разом з кількома десятками рашистів. Слава Україні! Тримаємося!